Я вже готова до нашої першої ранкової бесіди. Сподіваюся, мій гість вже теж готовий і зі мною на зв'язку. Сьогодні ми будемо говорити про новий проєкт «Шутко карантин шоу». Як він виник, яка його головна ідея, зараз про це дізнаємося від Остапа Шутко. Доброго ранку, Остапе! Чи звично вам прокидатися о такій годині? Доброго ранку, Христос воскрес! Воістину воскрес! Пане Остапе, розповідайте про свій проєкт, звідки ви... Звичайно, нам, музикантам, завжди зранку дуже важко дається підйоми. Проєкт виник досить несподівано. Справа в тому, що до мене звернулися мої друзі з ІТА, які попросили, щоб я зробив онлайн, вся наша сім'я зробила онлайн-концерт для одного з муніципалітетів Мілану. І коли ми робили такий саунд-відео-чек, то відразу дуже багато людей в інтернеті включилися і стали питати: Остап, о, концерт, коли, давай? А я кажу, ну то я ще не знаю, то мені італійці попросили, але оскільки той концерт, пізніше мені перезвонили і сказали, буде аж за 3 тижні, хоча зараз вже можу сказати, що це буде 26-го числа, то так, 26-го числа буде онлайн-концерт, але я то вже буду давніше, то 2 тижні тому, то я вирішив, що ми будемо чекати аж 3 тижні. І я у буднях запустив такий проєкт, який називається «Шутко карантин шоу», де ми обговорюємо і такі серйозні теми, виховання дітей, святкове мистецтво, уроки онлайн, трошки музики, трошки гумору, трошки фокусів, і от такий спосіб розважаємо і себе, і інших. Класно. Остапе, як відреагувала взагалі аудиторія, звідки з'явилися ті всі бажаючі приєднатися до вашого проєкту, як ви його популяризували, чи і не потрібно було цього робити, тому що люди вже просто очікували на нього. Як відбулася взагалі перша презентація, перша серія, скільки було присутніх людей, ну і які відгуки опісля ви отримали? Ну, всі мої ефіри, всі мої стріми, відео записані, їх можна подивитися на моїй сторінці у Фейсбук. Там же ж можна побачити коментарі і побачити, що там присутня не лише вся Україна, люди і зі Сходу, і з Заходу, і з Центральної України, але присутні навіть люди з Чикаго, з Італії, з Іспанії, тобто там весь світ присутній, бо як би то не було, ну, ми досить відомі музиканти, у нас багато друзів, ми багато де бували, і тому, ну, людям було цікаво, люди відреагували дуже позитивно, а зрештою, а що ще людям на карантині робити, як не на нас подивитися, та ще й безкоштовно. Ну, Остапе, я бачу, що ви ось щиру насолоду отримуєте від цього проєкту. До речі, а навіщо вам це було потрібно? Можна ж собі було трохи побути лінюхом, полежати на дивані, не знаю, подивитися в телевізор чи у вікно. Що вас спонукало втілити такий проєкт в життя? Ну, в першу чергу, що ми музиканти, як ніхто інший, потребуємо, крім самоізоляції, коли ми постійно проводимо багато годин зі своїм інструментом наодинці, ми потребуємо публіку. І зараз нам дуже бракує, що нема з ким поділитися музикою, а все-таки новітні технології дозволяють це робити принаймні в такий спосіб. Як взагалі змінилося ваше життя на карантині? Чи змінився розпорядок вашого дня? Щось є таке, що суттєво змінилося? І ваші прогнози на майбутнє? Як плануєте виходити з цього карантину? Чи постраждала ваша працездатність, так, активність? Чи не боїтеся ви того, що вихід з карантину буде, ну, такою собі невеличкою прострацією? Тому що я вже особисто про це думаю. Коли нарешті ми повернемося до звичного життя, і чи буде це життя таким, як було до карантину? Пане Остапе, ваші думки, ваші прогнози? Ну, я не переживаю за енергію, тому що мені здається, що вона якраз за час карантину так накопичиться, і у всіх людей накопилася, що ми як вийдемо, ми як вулкани,
будемо просто її дарувати і ділитися нею з іншими, і всі справи будемо робити з подвоєною енергією. Але дійсно ми, музиканти, дуже сильно постраждали, тому що наша діяльність напряму зв'язана з тим, що концерти всі відмінені, і навіть якщо буде якесь, а обіцяють пом'якшення карантину, то, мабуть, масові заходи це торкнеться в останню чергу. Тому я собі навіть не уявляю, через скільки часу, це вже, мабуть, з нового сезону ми тільки повернемося до нового життя. А для таких музикантів, як я, який тільки грає концерти, це є взагалі, як ніхто, я це відчуваю, бо мені за репетиції не платять. Розумію вас. Дійсно, в вашій діяльності відбулись досить суттєві зміни. Сподіваюся, що найближчим часом все повернеться на круги своя. Хотілося трошки вас ще розпитати про онлайн-концерт. Адже це геть відрізняється від живого концерту. Як вам, як музиканту, взагалі бути учасником такого дійства? Яку роль тут відіграє технічний аспект? Ну і наскільки це взагалі впливає на виконання творів, взагалі на якість всього концерту? І чи була у вас колись практика до карантину ось таких подібних онлайн-трансляцій? Ні, до карантину онлайн-трансляцій такої практики у мене не було. Це нова практика, але, можливо, завдяки карантину вона якось з часом, бо світ все рівно рухається, і ви самі сказали, і абсолютно праві, що, мабуть, він уже не буде таким, як був раніше. Можливо, що це добре, що ми вже так готуємо самі себе до онлайн-концертів. Дійсно, онлайн-концерт дуже сильно відрізняється від такого нормального, звичного концерту, бо коли ти не бачиш, не відчуваєш реакції залу, це дуже важко грати. Це як на записі, ти граєш, мало того, ти знаходишся не в якомусь акустичному залі, а, наприклад, в себе вдома, там, в кімнаті, де, звичайно, звучить не так, як би тобі хотілося, щоб там додавала акустика залу. І це складно, але це новий досвід. Я впевнений, що як це виглядає, ви почуєте і побачите буквально зараз. Супер, пане Остапе, давайте підніміть нам настрій і невеличкий онлайн-концерт ми будемо мати можливість почути вже цієї миті. Я хочу якраз зараз запросити, бо що то скрипка сама, то якось ми вся музична сім'я, я запрошую до нашої сцени, я розбудив з ліжка зняв свою дружину Олю Білочерістку і свого найстаршого сина Романа Піаніста. Дякуємо, що прокинулись, і дякуємо, що нас потішите. Ну, а ми з вдячністю чекаємо. Пісня відома, нехай кожен вдома сам собі підспівує для підняття настрою. А ми вдома сидимо, ми всі на карантині до дворі. Будьмо здорові! Thank you.
Оплески, я вас чула, бачила, підспівувала і навіть підтанцьовувала. Щиро дякуємо. Сьогодні ми спілкувалися з Остапом Шутко і також з його ранковими помічниками, які допомогли втілити в життя такий невеличкий міні-концерт для всіх сьогоднішніх ранкових глядачів. Щиро вам дякуємо, пане Остапе. Ви приклад того, як можна чудово зустрічати ранки на карантині і проводити дні. Бажаємо вам, щоб ваші зустрічі надалі продовжувалися, цікаві теми не вичерпувалися, але щоб все-таки карантин дійшов свого кінця і ми повернулися в таке звичне і таке приємне життя, за яким ми вже всі дуже скучили. Дякую, дякую дуже. І я надію, що моє шоу, Шутко карантин шоу, не буде тривати вічно, бо я його запланував до завершення карантину. Я вже чекаю, коли воно завершиться. Я думаю, що це буде остання серія вашого шоу, коли ви якраз поспілкуєтеся про те, що карантин завершено і плани на майбутнє усіх його учасників. Дякуємо щиро, до зустрічі, гарного вам дня. Ну, а вам, любі глядачі, я можу сказати, що після такого ранкового концерту цей ранок і цей день просто не може бути поганим. Він не має на це ніякого права. Отож, бачите, як проводять свої карантинні будні інші, надихайтеся прикладом, не кисніть і не лежіть дуже багато на дивані, тому що пізніше встанете з дивану і самі себе не впізнаєте.